Свадьба – самый важный и ответственный момент в жизни любящей пары. Недаром существует такое количество свадебных традиций и даже суеверий. На какие из них стоит обратить особое внимание, готовясь к свадьбе? В этом мы сегодня разберемся с моим гостем. Встречайте, победитель 10-го юбилейного сезона шоу «Битва экстрасенсов» Хаял Алекперов. Хаял, здравствуй. Спасибо, что пришел. Всем привет. Я одразу побажаю, чтобы каждый день завітало счастливое весілля и взагалі відбувалися тільки радісні події. Хаял, а в твоей жизни была уже свадьба? Ні, ще не було. Я поки не одружений. Але дуже сподіваюся, що воно буде. Конечно, обязательно будет. И поэтому интересно, как ты относишься к свадебным суевериям? Знаете, меня дивує, как люди с таким светлым святом повязали столько негативных вещей. Вот, например, что не можно бачити наречену в белой сукні до весілля. Я в це не вірю. І більше того, свою наречену хотів би побачити в сукні до весілля. Але багато людей вірять, якщо вони побачать наречену в білій сукні, то варто чекати нещастя. Але це тільки вигадки. Ага, то есть никакой энергетической, волшебной подоплеки в этом суеверии нет? Звичайно, що ні. Просто є люди, яким подобається в це вірити, а є люди, які не вірять у забобони. Я належу до останніх. Забобони не мають нічого спільного зі щастям чи нещастям людини. Мені кажется, це просто невесту придумали для того, щоб більше був сюрприз для жениха, коли він вперше побачить свою любиму в цьому великолепному, красивому платі. А по поводу дати свадьби, здесь нужно уделить этому значение? От щодо дати шлюбу, я згодний. Її треба вибирати обдумано. Скажу, що в ісламі, і знаю, що в християнстві теж є певні періоди, коли не можна влаштовувати весілля. У нас це період Рамадан, час, коли всі постять. Саме в цей період не бажано одружуватися. І дам важливу пораду для всіх. Плануйте весілля у другій половині місяця, бо перші 15 днів у місяці дуже важкі. І ця енергетика може зробити таким ваше весілля, а потім і подальше сімейне життя. А от шлюби в другій половині місяця будуть набагато міцнішими. Але якщо ви одружуєтеся таки в першій половині місяця, то неодмінно візьміть талісман на щастя. Це може бути навіть гілочка трилисника або м'яти, наприклад, у букеті нареченої чи у бутоньєрці нареченого. А має ли значення, в яке время года происходит свадьба? Може бути літом или зимой лучше? Своє весілля я робитиму весною. Це найкращий період для шлюбів, адже тоді панує енергетика пробудження. Все сприяє народженню нового, у тому числі народженню нової сім'ї. В моїй релігії навіть прихід нового року відбувається весною. І хоча весна справді сприятлива пора року для шлюбів, інші сезони теж не створюють жодних перепон, щоб почати щасливе сімейне життя. Да, і мені теж кажеться, якщо б свадьби відбувалися тільки в одно время года, тоді б і діти народжувалися тільки в одно время года. До речі, багато наречених перш за все планують, під яким знаком зодіаку має народитися їхня дитина. І вже відповідно до того обирають місяць для свого весілля. Я знаю чимало пар, для яких саме цей фактор є ключовим у плануванні весілля. А тоді, мабуть, важливо, щоб і любящі люди, молодожони, теж якось определялись зі знаками зодіака, совмістимість свадебних знаків зодіака. Є? Звичайно, є. З усіх 12 знаків зодіаку найменше поєднуються овни та леви. А от скорпіон та близнюки можуть створити найбільш міцну і щасливу сім'ю. Те саме можу сказати і про козирогів та дів. Це дуже гармонійна пара. Але хочу, щоб ви пам'ятали найголовніше. Любов не зважає на знаки зодіаку. Якщо людина дійсно любить, то ніяка астрологія не змусить її розлюбити свою половинку. І в них обов'язково буде щаслива сім'я. Ну, мабуть, все-таки в день свадьби вже пізно думати, совмістимо ли знаки зодіака чи ні. Це потрібно тоді, коли люди знайомляться, розуміють, що у них чувства скоро виникнуть. Але є країни, в яких знаки зодіаку вирішують все. Тобто, чи взагалі чоловік і жінка можуть починати стосунки. Наприклад, в Індії дивляться на сумісність знаків зодіаку. І після цього вирішують, буде цей шлюб чи ні. Часто батьки звертаються до астрологів, щоб перевірити, чи підходить за знаком зодіаку партнер для їхньої доньки або сина. А також визначають, в який місяць і навіть день найкраще робити весілля. Ось чому в Індії часто трапляється, що батьки не дають дітям дозволу на одруження.
Конечно, самое главное в свадьбе – это чувства, искренние отношения. Но, тем не менее, вот мысли, какие-то страхи мешают людям просто к этому относиться. И так возникают суеверия. Вот, например, говорят, женитесь в мае, и всю жизнь будете маяться. Надю, я не згідний з таким повір'ям. Я ж казав, щастя сім'ї не залежить від пори року. А от щодо забобону про травень, то все якраз навпаки. На енергетичному рівні весна – це час пробудження. Пора, що дає початок новому життю, і це найперша пора для весілля. Бо вона сприяє тому, щоб весняні шлюби були міцними. Але якщо люди кохають, їхня сім'я буде міцною незалежно від сезону. У Хаяла ніяких претензій к маю нет. Поэтому вычеркиваем это суеверие, и жить уже станет легче. Есть еще такое суеверие, которое касается високосного года. Якобы именно в такой год, и сейчас как раз високосный, категорически нельзя жениться. Многие влюбленные пары поотменяли свои свадьбы, среди них даже звездные пары. Как ты к этому относишься? Даремно відмінили. Це все вигадки людей. Нещасливі шлюби у високосний рік можливі. Але це залежить тільки від людської долі. У когось може бути цілком навпаки. Людина буде тільки тоді щасливим сім'янином, якщо одружиться у високосний рік. Це все наша доля. А негатив високосного року придумали ми самі. І ми самі можемо перестати в це вірити. Яке облегчення об этом узнать, правда? Ведь високосний год, ну, большинство людей считают не очень везучим. А тут, оказывается, все гораздо проще. Это всего лишь явление в календаре. Жениться, любить друг друга можно смело. Спасибо. Еще опасаются того, что может с кольцом произойти. Вот есть даже история об Александре Сергеевиче Пушкине, который во время венчания уронил свое кольцо, и якобы поэтому потом у него не задалась семейная жизнь, и вообще все трагедией закончилось. Так, люди чомусь довіряють таким моментам більше, ніж собі. Розбилося дзеркало, зайшла чорна кішка, перший зустрічний на дорозі сказав щось погане. Але це тільки забобони. А щодо персня, пам'ятаєте, це просто шматок металу. Так, він має велику матеріальну та моральну вагу. Однак перстень можна купити завжди. Його можна купити, загубити і знову купити. А от любов – це те, що треба оберігати завжди. І це найважливіше. Головне – не впустіть любов. Це точно. Я пам'ятаю, коли я перший раз виходила замуж, це було зимою, сніг, скользко. А к ЗАГСу идут такие ступеньки, высокие довольно. Но мне так хотелось, чтобы мой муж понес меня в ЗАГС на руках. И думаю, боже, будет нести, а если уронит? Скользко же, все упадем, и конец счастливой семейной жизни. Говорим ему, знаешь, такая примета есть, если невесту уронишь, это не к добру. Донес, и все хорошо. Так что действительно, главное, любовь не уронить. Что касается кольца, есть еще одна такая примета, что, мол, обручальное кольцо нельзя никому давать мерить, особенно до свадьбы. Якщо дороге, то не можна. Ага, унесут еще. Я розкажу, який у нас є звичай. Коли я вирішую подарувати перстень своїй нареченій, то моя мама йде з нареченою в магазин. Вони обирають перстень, наречена міряє. Якщо їй сподобалося, моя мама його купує. А тепер уявіть собі, до того, як цей перстень поміряє моя наречена, скільки дівчат його вже переміряли. Тому не варто ставитися до таких речей серйозно. Если мы идем выбирать такой важный атрибут свадьбы, как обручальные кольца, стоит обратить внимание на человека, который нам предлагает это, продает. И если есть доброжелательность, позитивная энергия, тогда можно обращаться. Так, у каждой людины есть своя аура, у продавцов ясна речь теж. Поэтому моя порада – зайдите в магазин и не бежите сразу что-то выбирать. Обовязково погляньте на продавцов, как они звертаются до вас, как на вас дивляться. Насправді такие моменты очень важны. Это заряжает вас позитивом або негативом, який вплине на ваш вибір. На невесте во время свадьбы фата. Это очень красиво, но, наверное, имеет и какое-то особое значение. Может быть, даже защищает. Фата – це символ чистоти для кожної дівчини. Але справді наречену оточують різні люди. І фата енергетично захищає її від негативу та заздрісних поглядів. В арабських країнах взагалі у дівчат видно тільки очі. До речі, в ісламі прийнято, що тільки чоловік може бачити обличчя своєї нареченої у день весілля. І думаю, фата і те, що вона оберігає наречену, це теж походить зі східних країн. Спасибо, Хаял. Завжди радий. Я желаю тебе, чтобы в твоей жизни, когда будет свадьба, это был самый красивый, самый счастливый момент, а потом долгая счастливая жизнь. Дякую, я вам дуже вдячний. И не забудь нас пригласить на свадьбу, правда?
Я обіцяю, що ви будете моєю гостею. Да, существует множество красивых и добрых традиций, которые, конечно, помогут новой семье быть счастливой. Но самое главное, как мы поняли из сегодняшнего разговора, чтобы и до свадьбы, и во время церемонии, и потом в семейной жизни царили любовь и согласие. И все будет добро.